Вітаю глядачів телеканалу ТІВІ. 12 липня – старт вступної кампанії до вищих навчальних закладів в Україні. І сьогодні освітня тема. Ми на цю тему говоримо. Гість нашої студії Володимир Ладика, академік Української академії аграрних наук, Національної академії наук України, професор, ректор Сумського національного аграрного університету. Вітаю вас, Володимире Івановичу. Дуже рада вас бачити в нашій студії. От почнемо з головного. Зараз кожна держава формує свою політику, свій, скажімо так, перспективи свого розвитку, рівень життя населення саме на основі якісної підготовки кадрів. От коли ми говоримо про Сумський національний аграрний університет, то давайте згадаємо про те, що вже багато років існують потужні міжнародні освітні зв'язки нашого СНАУ з європейськими університетами, і це завжди давало конкурентні переваги його студентам і випускникам. А сьогодні от на слуху поняття «дуальна освіта». Це також поняття, яке прийшло до нас із Європи. Це поєднання теоретичної аудиторної освіти з практичною діяльністю на виробництві. От що, чи є така форма роботи у вас, і що це дає і університету, і його студентам, і випускникам? Ну, я дякую за можливість сьогодні дійсно трошки, може, ширше подивитись на аграрну освіту не тільки з позиції процесу освіти, а і впливу на суспільство, по-перше, України, а можливо і більше, чому? Тому що наш університет сьогодні готує ще паралельно з українськими студентами, ще 400 студентів навчається з 25 країн світу, тому, я думаю, це хороший привід сьогодні поспілкуватися, дати інформацію, і особливо напередодні вступної кампанії. Ми дійсно уважно вивчили досвід німецьких університетів, які колись були інститутами, які готували практиків. І от якраз система дуальної освіти була уважно вивчена, і приблизно 10 років ми вже активно працюємо із цією схемою. Вона пов'язана з тим, що практика, яку проходять студенти, де б то не були, вона не пов'язана тільки з роботою, вона має компонент навчального процесу. І в цьому компоненті зв'язуються дві сторони. Сам бізнес, будь-який бізнес, знов-таки аграрний, переробка, де майстер навчає студента. І майстер не навчає студента тому, чому він знає, наприклад, а навчає пов'язано з самим навчальним процесом, з навчальним планом, і з тими поняттями і вміннями, які ж повинен знати студент протягом навчання. З іншого боку, сьогодні викладач університету, розуміючи, що студент знаходиться на виробництві, він повинен супроводжувати його і вже давати підказки не просто якісь теоретичні, а вже контролювати ситуацію і надавати йому знання і вміння, які пов'язані з виробництвом. І тому, самому багато знати, да? А самому при цьому він просто змушений мати зв'язок з бізнесом. І воно вирішує те головне питання, коли знов-таки говорять, що шкільні лави, університет, аспірантура і вже доцент. В університеті сьогодні близько 80% викладачів мають прямі зв'язки з аграрним бізнесом, з переробкою, банківською справою і широким спектром інших бізнесів, до яких дотичний університет. Тому я хочу запевнити всіх, що сама дуальна освіта, яка є в університеті пріоритетом при підготовці, особливо з технічних спеціальностей, вона працює. Вона не просто працює, вона визнана практично всім крупним аграрним бізнесом, перш за все, куди основна маса студентів працевлаштовується. Це і холдинги, це і крупні сільськогосподарські підприємства. Але сьогодні дуже хороші новини приходять із адміністративних одиниць, адміністрацій, з управлінь, бо вони, отримуючи випускника, який попрацював уже в аграрному бізнесі, маючи таке розуміння, як практика, краще, ніж інші, сьогодні дуже добре адаптовуються і в управління. Ми знаходимо формули навіть об'єднання спеціальностей в окремих факультетах. Наприклад, юридичний факультет сьогодні посилений напрямом землеупорядкування та кадастр. Ми довго думали, як зробити от землеупорядкування практичним. І сьогодні хочу всіх попросити, зверніть увагу на спеціальне землеупорядкування і кадастр. Ну, по-перше, це перспектива, розуміючи, що буде ринок в той чи інший спосіб землі розвиватись. Але дотичність до юридичного факультету і можливість отримання паралельно юридичної освіти... Це вона збільшує цінність випускника, не просто цінність, він стає абсолютно цінним, бо будь-які питання, земельні, майнові, вони все рівно супроводжуються юридичними аспектами. Ну, правова держава
всі спори вирішуються в судовому порядку. А суд – це подання відповідні і таке інше. Тому для мене дуже важливо, щоб сьогодні не зрозуміли, що тільки аграрні спеціальності користуються дуальною освітою. Це і землепорядкування, і кадастр, це і правовики. Ми всіх вмонтували в систему практичної підготовки, яка дає величезний шанс сьогодні по працевлаштуванню. І відверто скажу, от буквально декілька днів назад я провів опитування, правда, всередині університету, серед батьків, в яких діти в цьому році будуть вступати. 90% питання номер один поставили як пріоритет вибору спеціальності чи вузу – це можливість працевлаштування. Прагматичність у виборі професії сьогодні апріорно є головною. І можливість отримання подвійних дипломів, отримання можливості дуальної освіти, можливості в тому числі закордонних дипломів, я думаю, для кожної молодої людини, для кожного батька є дуже-дуже важливим. А давайте от поговоримо про земельну реформу. Ви зараз сказали, що землевпорядники і юристи – це дуже перспективний напрям. От земельна реформа, ми знаємо, яке значення має поняття взагалі земля для України і її обсяги, да, важливість. От зараз уже не знаю, скільки років, продовжується мораторій на продаж землі. Дуже дискусійне питання – створювати відкритий ринок землі. Чи все-таки хай це буде в державній власності? Різні є думки, абсолютно. Але от чи можете ви спрогнозувати, як оця дилема – бути землі державною чи створити вільний ринок – як це впливає от на розвиток університету і на формування нових спеціальностей? Хороше запитання. Я попробую його відповісти в межах своєї компетенції. Зрозуміло, що всі рішення щодо земельної реформи буде приймати уряд, буде приймати Верховна Рада. І ми можемо дійсно тільки прогнозувати те, що ми вже рухаємось до ринку землі, і формула його відкриття, зрозуміло, що буде, мабуть, трошки унікальною для України, враховуючи колосальний резерв чорноземів, які є і будуть. Є і будуть обов'язково світового значення. Тому одне можу сказати, що треба готуватись до ринку землі. Щоб готуватись до ринку землі, треба два аспекти врахувати. Хто буде працювати на цій землі, якщо буде реально ринок відкритий? І хто буде супроводжувати процес реалізації відкриття цього ринку? Розуміючи, що ми прийдемо до цього ринку, я бачив би два аспекти. Перше – це дійсно дуже потужно сьогодні готувати людей, які будуть супроводжувати. Це землевпорядники, це юридична складова і перш за все у новостворених ОТГ. Ми розуміємо, що на них буде покладено зараз, скажімо, перехід процесу від, скажімо, оренди до ринкових відносин. А друге, і я думаю, що воно не менш важливе, це те, що структурно ми сьогодні, ну, з позиції того, що немає ринку землі, все більше і більше розуміємо, що крупні агрокомпанії будуть дуже активними і сьогодні вони дуже конкурентні. І може так статися, що коли буде відкриватись ринок землі, то конкуренція між нашим фермером і представниками холдингів буде нерівнозначною, тобто в бік все-таки холдингів. Тому, на мою думку, ринок землі сьогодні буде нормально зреалізований, коли буде критична маса потенційних фермерів. І це не фермери по 5-6 гектарів землі, це фермери 100, 200 і навіть 500. Хочу, щоб ви просто зважили сьогодні. Сьогодні стартова заробітна плата випускника університету 15 тисяч плюс. Через 3 роки це 20 тисяч плюс. І якщо людина отримує позицію десь головного спеціаліста, то це вже 1000 доларів в середньому заробітна плата. Ну, я думаю, що я говорю речі, які зрозумілі всім, що при такій зарплаті не треба шукати іншої роботи, а триматись за цю. І от дуже важливо для нас, щоб сьогодні молоді люди, які приходили в аграрну освіту, щоб вони прийшли мотивованими, щоб вони прийшли з ціллю стати успішними. І от тепер ключ. Остання статистика, яка показала, вона трошки негативна, треба відверто сказати, що тільки 50% в цілому випускників університетів України працюють за спеціальністю. Ну, це така справа. Але найголовніше, що 50% тих, що працюють за спеціальністю через 5 років, із них половина відкривають власний бізнес.
Вони за 5 років ну, реально вчаться в крупних компаніях, вони реально набуваються досвіду. І прямо треба сказати ще, і трошки стартового капіталу, ну для того, щоб відкрити свою компанію. І от я до чого це все веду, що якщо ми говоримо про аграрну освіту, зрозуміло, що не тільки сіять і орать, можна в сфері обслуговування знайти себе, але суть в чому? Аграрна освіта дає перспективу, вона дає перспективу працевлаштування, вона дає можливість навчитись у крупних підприємств. І саме головне, вона дає можливість людині шанс робити самому на себе. І знов таки, не обов'язково на фермі, не обов'язково на полі, якщо людина може ну, хист торгувати, продавати, чому ні. І я звертаю на це увагу, тому що сама земельна реформа, вона не пройде без людей. Будь-яка реформа, її все рівно роблять люди. Ми хотіли б, щоб були виписані закони, які читаються однозначно. Ми хотіли, щоб вони україноорієнтовані були. Але для мене сьогодні принципово, враховуючи демографію на селі, щоб вони були ще й молодь орієнтовані. Якщо ці закони будуть підтримувати молодь, давати відповідні преференції для тих людей, які оберуть професію, пов'язану з сільським господарством, повірте, буде і ефект американський, коли буде омоложення, і буде те, на що ми очікуємо, це все-таки країна, Україна як держава повинна зміцнитися як годувальниця світу. І як тільки вона зміцниться як годувальниця світу, то я вам гарантую, що через 10 років із сировинної країни вона перетвориться в постачальника продукції сільського господарства. Запаковане масло, запакований йогурт, чіпси і таке інше. Тобто все, що сьогодні потребує людина, ми будемо виробляти в Україні і продавати кораблями, літаками. Ми не будемо грузити тільки зерно. Якусь частину, зрозуміло, будемо. Тому на земельну реформу треба дивитися сьогодні з позиції розвитку держави, як годувальниці світу. На земельну реформу треба дивитися, як шанс сьогодні змінити ситуацію на сільських територіях, мотивуючи молодих людей повернутися туди. І в цілому, я думаю, що це те, на чому країна, наша держава Україна тримається останні 100-150 років. Прогноз від президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзала. Протягом найближчих 3-5 років Україна здатна збільшити валове виробництво зернових до 80 мільйонів тонн, а ще через 5 років – до 100 мільйонів тонн. Так от хто забезпечить оці мільйони? 48% продукції сільського господарства в Україні виробляється в особистих селянських господарствах. Тобто резерв там. І нічого ми з цим не зробимо. Тобто він просто фізично знаходиться там. Це виробництво і молока, і яєць, і овочів, і фруктів. Вони знаходяться там. Таким чином, те, про що ви говорите, це лежить от в площині поза холдингами. Вони додають щось. Але якщо сьогодні випускники Сумського національного аграрного університету не очолять кооперативи в ОТГ, якщо вони не стануть ефективними фермерами, то, на жаль, цей процес затягнеться. Тому я впевнений, що потенціал України якраз буде розкритий за рахунок розвитку активної роботи в об'єднаних територіальних громадах, за рахунок створення кооперативів або інших форм. Ну, тут філософія така. Комусь вдасться створити кооператив? Нема питань. Хтось створить на своїй території 5 потужних фермерських господарств, нехай працюють фермерські господарства. Або ж інші форми, які дадуть привнесення, найголовніше, це дадуть привнесення продуктивності. Але тут є одне застереження. Я думаю, всі сьогодні вже в всіх засобах масової інформації читають і чують, гинуть бджоли. Ну, багато є моментів, які пов'язані сьогодні з сільськогосподарським виробництвом з застосуванням хімічних препаратів. То я хочу сказати, що отут елемент освіченості, питання номер один. Наскільки людина свідомо застосовує добрива, засоби захисту, інші якісь компоненти хімічного характеру. І от тут якраз потрібен спеціальний або досвід, або освіта. І на мою думку, ми сьогодні можемо ну, в більшій переважності все-таки розуміти, що собі, особисто собі, людина ніколи не несе шкоди. Може тільки випадково. Да? От, ну, особисто селянське ну, господарство, так. В дворі. Ну, як людина? Або без незнання може. Єдине, це може трошки незнання. Але тут філософське питання. Знає людина, не знає. Я думаю, основна маса все-таки розуміє, що робить. І так же фермер. А от віддаляючись від особистого селянського господарства, від фермера, там найбільші ризики. Тому що туди заїжджає великий трактор, він оприскує, не повідомляючи людей, що, я думаю, трапилася основна проблема – це бджіл, що не по бджолах, не попередили людей, що будуть хімічні обробки. А, ну, тобто не відреагували пасічники. Тому я б хотів би ну, звернути увагу на те, що сьогодні, коли ми говоримо про
нас, як виробників сільгосппродукції, то в мене є всього три питання. Скільки, тобто який об'єм ми повинні виробити, щоб він був надлишковий і продати? Друге, яка якість його повинна бути, щоб вона відповідала, ну, скажімо, тим вимогам, які треба для людини, біологічним? Ну і третє, це чи не нанесемо ми шкоди чорноземам? В університеті ми переходимо практично, от уже рік один закінчився, на біологічне виробництво, на органічне виробництво в Сумському національному аграрному університеті, як приклад для того, що можна отримувати і врожаї. Фермер може і ягідництвом зайнятися, і овочівництвом, і молочним там тваринництвом, і виробництвом сирів. Ну це купа різних, да, от напрямів. В зв'язку з цим, от як ви бачите, ви все-таки в цій сфері працюєте, і ви працювали в міністерстві свого часу, як ви бачите державну політику щодо підтримки фермерства? І взяти ж, наприклад, те ж саме створення для нього можливостей, щоб він збільшив свої земельні наділи? Дуже ви вдало і вчасно задали питання, бо буквально вчора Верховна Рада прийняла закон, він пройде процедуру підписання, закон про підтримку фермерства. Там дуже багато аспектів, які і зобов'язують державу лобіювати фермерство, і дають багато прав, які пов'язані із перенесенням вектору розподілу земель, преференцій, аукціонних умов на об'єднані територіальні громади. Я думаю, що це велика перемога, прямо скажу, здорового глузду сьогодні, що все-таки звернули увагу на фермера як не просто рушійну силу, а ще обов'язковий структурний компонент сільського господарства, сільської території. Тому я впевнений, що фермер сьогодні отримає другий подих. Я впевнений, що це буде психологічним таким важливим аспектом для того, що людина буде відчувати підтримку держави. Освіта українців за кордоном. Наскільки це великий виклик для України, ну, власне, для кожного університету, ну, а для вашого, зокрема? Ну, трошки болюче ви питання підняли, бо сьогодні ми... Вступна кампанія. Так, починається вступна кампанія, і ми не можемо вплинути в прямому розумінні слова на рішення там абітурієнта чи батька не їхати навчатись в іншу країну світу. Десь приблизно 70 тисяч українців навчаються в різних країнах світу, і безумовно, переважно це Польща, де мовний бар'єр мінімальний, умови фінансові достатньо лояльні. Прийняття рішення батьком чи молодою людиною, де навчатися, воно складається, так як я говорив, в декілька складових. Тобто можливість працевлаштування, умови навчання, ну і, можливо, ще якісь аспекти. Тому сьогодні ми, як університет, ці складові просто розклали і розуміємо, що сьогодні навчання в університеті є комфортним. Це містечко, у нас академмістечко в вигляді кампусу європейського, ми повністю можемо забезпечити як проживання, так і харчування без виходу з цього містечка. Це дуже великий пріоритет. Ми сьогодні маємо можливість працювати з цілою низкою крупних компаній, які вже на четвертому курсі можуть собі взяти на роботу. І магістратура – це фактично вже працевлаштована людина, вона тільки буде, скажімо, дистанційно навчатися. А з іншого боку, дуже важко переконати молодих людей, що все-таки чийсь диплом гірший. І я йду, і ми йдемо трошки іншим шляхом. Ми сьогодні маємо за однією спеціальністю магістерською сертифікат Європейського Союзу. Чому їдуть сюди китайці? Вони їдуть тому, що ми їм сказали, ми даємо європейську економічну освіту, і ми акредитовані Європейським Союзом. Дуже мало університетів, які акредитовані Європейським Союзом. Це диплом, подвійний диплом України Федеративної Республіки Німеччини. Друге, що ми пішли, яким шляхом? Сьогодні право, ветеринарна медицина, інженерія і ще один напрям в економіці сьогодні практично акредитовані чеською агенцією. Це не європейська агенція, але чеський аграрний університет із Праги має право сьогодні підтверджувати без ліцензії, але підтверджувати рівень нашої освіти. І ми говоримо, що ми сьогодні по ветеринарній медицині, по праву, по інженерії даємо також європейську освіту. І таким чином, ну, якоюсь мірою ми балансуємо тим, що все-таки ми також даємо європейську освіту, при цьому проживаючи в Сумах чи десь біля Сум, ви можете отримати освіту. Ну і
Зрозуміло, що є третя компонента, про яку багато всі знають. Ми говоримо, що навчаючись в університеті, ви можете побути за кордоном, ви можете побачити світ, ту ж саму Польщу, ту ж саму Німеччину. І сьогодні, між іншим, в зв'язку з Brexit, уже звертаються компанії із Великої Британії про відновлення практики студентів в Англії. Ми трошки скептично, чесно сказати, до цього дивимося, тому що просто збирання клубники, збирання салатів ми вже відкинули. І якщо ми зможемо там організувати реальну практику, так як в Польщі, в крупних організаціях, ми підемо на це. Але я до чого? Що це третя компонента, яка дає можливість обрати Сумський національний аграрний університет, ніж Люблінський, Краковський, Варшавський чи Ольштинський. Тому я думаю, що кожен вуз буде шукати свою формулу, але в той же час я абсолютно впевнений, що кожен батько хотів би, зрозуміло, якісної освіти, але кожен батько хотів би бачити свою дитину не по скайпу. І внука свого не по скайпу, а бачите, щоб він був біля нього. Тому, обираючи українську освіту, в тому числі аграрну, ви забезпечите покоління біля себе. Аграрна галузь може стати локомотивом розвитку промисловості. Аграрна галузь, коли вона почне реально працювати, показувати доходи, всі захочуть переробити і продати готову продукцію. Це машинобудування, це м'ясокомбінати, молочні комбінати, це елеватори. Тобто, піде розвиток промисловості. Паралельно, якщо ми говоримо про аграрний сектор, це культиватори, сівалки, ну я не все перелік скажу, це трактори, комбайни. Тобто ми знов-таки будемо підтягувати промисловість. Україна повинна бути промислово-аграрною країною. Сьогодні вона агропромислова країна, а в цілому то треба, щоб був серйозний баланс промисловості, тому що максимальна додана вартість все-таки з'являється у продукції не сировинного напряму. Обравши аграрні спеціальності, в тому числі Сумського національного аграрного університету, ви не зробите жодної помилки. Останній приїзд до нас керівника компанії Хорш із Німеччини поставив переді мною питання майбутнього. Він сказав, що ви молодці, ви на два кроки попереду від інших, але зробіть ще один крок. Це IT і роботизація в сільському господарстві. Ви повинні випускати інтелектуалів. Не обов'язково стоять біля плуга з конем. Треба робити те, щоб людина отримала задоволення від цієї роботи, прибуток. Тому, шановні колеги, вступна кампанія розпочалася, ми запрошуємо вас, ми відкриті. Я думаю, що ми робимо все правильно і будемо корисні для держави Україна. Дякую, Володимир Іванович, за цікаву розмову. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в студії працював Володимир Ладика, ректор Сумського національного аграрного університету, академік Української академії аграрних наук, Національної академії наук України. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.